Кращі офіцери-прикордонники, гарні результати роботи та нові здобутки. За 24 роки Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького знають по усій Україні як зразковий заклад з підготовки молодих офіцерів. Декілька років поспіль партнером та другом для цього навчального закладу став благодійний фонд «Сергія Лабазюка «Ми поруч». Кожному випускнику надають набори термобілизни, допомагають розвиватися і самі установі. Нещодавно, реагуючи на звернення від адміністрації, повністю профінансували встановлення пам'ятного знаку Тарасу Шевченку. Спільно з адміністрацією прививають у молоді любов до рідної країни, проводячи для випускників навчальних закладів прикордонний вишкіл. Тож і в цей день помічник Сергія Лабазюка завітав у стіни навчального закладу, аби привітати кращих офіцерів та курсантів. Нам дуже приємно і почесно від імені благодійного фонду Сергія Лабазюка «Ми поруч» вручити подяки кращим курсантам і офіцерам Національної академії, які своєю працею, своїм навчанням, своїми попередніми успіхами і досягненнями будують сьогодення прикордонної служби. Це дійсно є кращі люди, кращі фахівці.